Заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін розкритикував ідею експорту зброї. Він зазначив, що це пропонують лише ті, хто максимально далекі від реальної ситуації з озброєнням в армії, і ті, хто хоче заробити на війні. Жорін наголосив, що держава не вийшла навіть і на половину того, що потрібно сьогодні на передовій. Зараз силам оборони критично не вистачає дронів. Тому, зауважив військовий, підрозділам самотужки доводиться шукати БПЛА. Зокрема, велика частина в закритті цих потреб лягає на плечі волонтерів, громад і бізнесу. Продовжимо далі з Євгеном Диким. Екс-командир взводу батальйону «Айдар» зараз з нами на зв'язку. Пане Євгене, мої вітання. Слава Україні! Героям слава! То варто чи ні? Яка ваша думка? Справа в тому, що давайте не так ставити питання. Давайте почнемо, власне, звідки взагалі взялась проблема. Отже, в 22-му році Україна робить, в принципі, абсолютно логічний під час війни крок. Тобто, по-перше, категорично забороняє будь-який експорт озброєнь, тому що все потрібно тут на фронті, все потрібно нашій армії. І, по-друге, впродовж 22-23 року робиться декілька кроків назустріч виробникам нашої зброї. Зокрема, хоча б трохи спрощується регуляторка, хоча далеко не до кінця, спрощується прийняття на озброєння нових зразків, яке раніше займало роки. От, і держава фактично публічно в особі вищого керівництва держави звертається до виробників. Виробляйте стільки, скільки можете, ми все викупимо. А далі відбувається, ну вибачте, розбурачи своїми іменами, далі відбувається кидалово з боку держави. Далі проходить якийсь час, виробники вкладають купу своїх приватних коштів в інвестиції, в збільшення, в розширення виробництва, а за якийсь час уряд починає розводити руками і казати, вибачайте, а ви вже стільки виробляєте, що в нас в бюджеті нема грошей це все викуповувати. І абсолютно підтверджую цю інформацію про те, що в багатьох компаній простої є половина потужностей. Насправді, вже станом на початок 24-го року, десь на весну, держава викуповувала вже тільки половину того, що могли виробляти наші підприємства. Це то, що виробляли на весну. А взагалі-то на цей рік очікувався ще приблизно шестикратний ріст нашого військового виробництва. Тобто це те, що анонсували компанії. І як ми бачимо на прикладі з дронами, коли, пригадуєте, рік тому казали, що за рік ми виробимо 1 000 000 дронів. Багато хто не вірив, казав, що це буде як з 1 000 000 000 посаджених дерев. А в результаті на кінець року ми вийшли на 1,5 мільйона реально вироблених дронів. Насправді я вважаю, що наші виробники абсолютно праві, коли вони казали, що вони могли би за цей рік ще шестикратно збільшити своє виробництво. Але для цього треба, щоб цю продукцію викуповували. Мало того, що наші виробники взагалі перебувають в абсолютно дискримінованому становищі порівняно з своїми західними колегами. Умови, на яких держава викуповує вироблену продукцію українських виробників зброї, вони абсолютно дискримінаційні порівняно з тим, на яких ця сама держава за ті ж самі наші кошти купує озброєння і боєприпаси за кордоном. Там вони купуються просто по ринковій ціні. Компанія каже, я готова продати по такій-то ціні. Держава каже, або купуємо, або не купуємо. З нашими абсолютно інакше. Нашим треба пройти 8 кіл пекла. По-перше, доводячи свою спроможність виробити купі різних комісій, оформити я зараз не перебільшую, оце абсолютно реально, отакий стос паперів, він більше за мою дисертацію. Наприклад, я реально бачив документи на один виріб. Один. Так от він більше за мій дісяр. Це абсолютно реальність. А крім того, ще й треба докладно показати, по якій ціні ти закупив які комплектуючі, щоб, не дай же ж Боже, твій прибуток не перевищив встановлений нормативку. Навіть при цих умовах все одно більшість компаній готова працювати тут. Хоча насправді, от те, що я тільки що описав, це одна з причин, чому виносять виробництво за кордон. Тобто навіть ті, хто хоче продавати свою продукцію нашій армії, опиняються в ситуації, коли українській компанії вигідніше винести виробництво в Чехію чи в Литву і звідти продавати нашу ж українську продукцію нашій українській армії, нібито як литовську або чеську, бо тоді вона закуповується за абсолютно іншими, набагато простішими правилами. Це повний абсурд. Тобто ми
ми самі свідомо ставимо наших виробників в гірше становище, ніж їх західні конкуренти. Але навіть при всьому цьому більшість готова працювати тут, аби тільки викуповували. Але для того, щоб викуповувати, вибачте, треба десь дістати гроші. А щоб дістати гроші, треба ухвалювати непопулярні рішення. О, і тут моє питання вам. Пане Євгене, я буду моделювати ситуацію. Я якраз такий варіант передбачала і хочу вас запитати. Але якщо, наприклад, експорт принесе притік валюти, і тоді це допоможе нам інвестувати в розширення оборонного комплексу виробництва, може це тоді ок? Ні, цілком може. Я взагалі, чесно кажучи, я противник якраз категоричної заборони експорту. З забороною ми нічого не вирішимо. Питання абсолютно в іншому. Питання в тому, що ми маємо в першу чергу викуповувати все, що виробляють наші підприємства, і тільки ті кошти, які після цього лишились, витрачати на будь-що інше. А в нас, власне, закупівля зброї у наших виробників розглядається як будь-яка інша звичайна стаття бюджету, на яку або вистачає, або не вистачає. Тобто тут питання саме в цьому. Ми маємо переглянути пріоритети, на що ми витрачаємо наші кошти. І от якщо ми будемо викуповувати все, що виробляють наші виробники тут, а ще й крім цього у них з'являться експортні пропозиції, які вони зможуть реалізовувати там за рахунок якихось додаткових іноземних там надходжень тощо, то чому би ні? Нащо тоді забороняти? Але спершу давайте для нашої армії викуповувати все, що вони вже готові виробляти. Ми ж цього не робимо. Тобто ми в даному разі ми, тобто держава, яка нас з вами представляє, от виконує роль такої собаки на сіні. Вона сама не здатна цю зброю викупити, ну або вважає, що не здатна, бо для цього треба, по-перше, зібрати більше податків, по-друге, чи навіть навпаки швидше, по-друге, зібрати більше податків, а по-перше, поглянути, а куди вони зараз витрачаються і на що вони йдуть. І, можливо, трошки менше плиточки покласти, можливо, трошки менше місточків побудувати, можливо, десь там асфальтик новенький під час війни, який завтра рознесе ракетою, не викладати. От, ну, але ж це ж зачепить дуже багато різних інтересів. Нам простіше просто розвести руцями і сказати, в бюджеті грошей нема, ми більше зброї не купуємо. Фронт потребує зброї буквально як повітря, виробники готові її виробляти, але держава не готова переглянути пріоритети бюджета, плюс зібрати додаткові гроші з нас з вами, так, бо більш нема з кого. Це ми з вами маємо більше заплатити, але це плата за, власне, за наше виживання. І мені здається, що в першу чергу мають бути зроблені оці речі, а тільки після цього вже вирішувати, ще й дозволити експорт чи не дозволити. А зараз фактично дозвіл на експорт виглядає як вимушений крок за умови, коли держава остаточно розвела руками і сказала, а грошей більше не буде, ми більше у вас не купимо. Ну, якщо дійсно держава не готова більше купляти, тоді абсолютно логічно дозволити експорт. Це, в принципі, хоча б дозволить цим підприємствам вижити і якусь частину продукції продавати нашій армії, ну а решту хто вже купить. Ну, може, знаєте, ще, пане Євгене, перепрошую. Тільки можна маленьке одне уточнення зроблю? Чесно кажучи, от при всій повазі до дуже мною шанованого Жоріна, ми з ним дуже часто співпадаємо в оцінках насправді, але тут є один нюанс. От він чомусь зосереджений на оцих от FPV-дронах, які, власне, ну, які купують волонтери, які ми всі там скидаємося і так далі. Я розумію, що він на фронті з цим найбільше стикається. Ну, насправді це якраз не та продукція, яка передбачається на експорт. О, я якраз з вас хотіла спитати. Ви слухайте, ви мене прям знімаєте, да. Це моє було ще наступне питання, що дрони, вони ж є різні. І певна специфікація може бути в дефіциті, а там, звичайно, що про таке не може йти мови. Але, можливо, є щось таке, що ми можемо, і чого достатньо, і що ми можемо експортувати. Це ж теж треба розуміти ситуацію до кінця. Ну, так, отут треба точно розуміти, що це не про FPV-шки. Оце не то, що ми тут 1,5 мільйона FPV-шок виробили, а ще мільйон нас хочуть купити за кордоном. От якраз попит на FPV-шки виключно зараз в двох арміях світу, українські і російські. От як ви розумієте, російські ми продавати не будемо. От більш ніхто це не збирається купляти, тому от так само те саме стосується нашого хвальоного волонтерського окопного РЕБа, який насправді застаріває з кожним місяцем війни, але свого часу все ж таки певну роль зіграв. Ну і так далі. От на всю цю кустарщину, якої переважно ми зараз затикаємо дірки на фронті, от на неї світового попиту немає. Світовий попит є якраз на набагато складніші і дорожчі вироби. От, і, але, розумієте, от ви так сформулювали, є щось, чого в нас достатньо, і тому можна продати. От проблема в тому, що на цій війні нічого немає достатньо.
От навіть дуже високотехнологічні розвідувальні дрони, от будь-які, тим більше будь-яка бронетехніка, будь-які артилерійські системи, а це якраз те, що в нас потенційно готові купляти, от воно все теж так само треба, як повітря, так само, як і FPV-шки. Але да, але йдеться саме, тут треба розуміти, що йдеться саме про високотехнологічні вироби. До речі, наші морські дрони, наприклад, це один з тих видів продукції, на які точно є дуже серйозний, скажімо, запит. І отут питання, ми, в принципі, Чорноморський флот вже ними фактично загнали в глухий кут, він там сидить, не висовується, цілком може бути, що частину цієї продукції ми дійсно могли би продавати. Тобто це гнучке питання. Можливо, тут треба було б зняти абсолютну заборону, а встановити певний експортний контроль, який би визначав, що можна продавати назовні, що ні. Але інша річ, що в наших умовах це одразу створить дуже складну корупціогенну ситуацію. Тому цей експортний контроль мав би бути дуже-дуже під прожекторами. Дуже-дуже, скажімо так, отам за руками треба буде дуже слідкувати. Зрозуміло. І можливо по цих руках давати. Але все ж таки, ще раз повторюсь, ключове не питання експорту, ключове питання викупу тої продукції для нашої армії, які виробляють наші підприємства. Оце має стати пріоритетом, а не, ну, не змогли купити, значить не змогли, ну, подумаєш, ну, з таким подумаєш, війни не вграються. Так, собі почули, не уявляю, спасибо, що під час Другої світової, от я не уявляю, що під час Другої світової хоча б одна із воюючих сторін взяла і сказала, знаєте, от зупиніть танковий завод, у нас закінчились гроші викуповувати ваші танки. Ну, не так ставили питання. В першу чергу викуповували танки, а тільки потім дивились, що лишилось навіть на продукти.